завтра утром по Чубужне. Вам, головам слухавшим, традиційною капелою інструментальною українською, заграємо декілька награвань і розповімо дуже цікаві історії сучасного мистецтва, забороненого, поновіченого. У лютому 2012 року в Києві президент Могилянської академії Сергій Квіт закрив виставку «Українське тіло» і прокоментував: «Це не виставка, а лайно». Не виставка, лайно. А згодом повідомив, що мав на увазі зовсім не виставку і взагалі на мистецтві не знається. А потім сказав: «Я виставку не закрив, лише зачинив на ключ». А потім разом із членною радою взявся закрити Центр візуальної культури, де виставка відбулася. Але після студентських протестів пообіцяв: «Я центр не закрию, але про виставку забудьте». Тим згодом закрив і сам центр. Цей центр, біля якого ми сіли заграти вам декілька награвань традиційних українських і розповісти ці історії, саме біля цих стін, яких вже не буде мистецтва, ні забороненого, недавно, зовсім недавно, на події, про яку ви всі знаєте, багато хто приїхав саме на цю подію. В рамках Київської бієнале «Арсенала 2012» був організований паралельний проєкт. Директор Київського музею російського мистецтва Юрій Вакуленко вилучив плакати з антипутінськими гаслами з інсталяції Олексія Недляковського на Лусіне Джаняна. Там, де є політичний сенс, це не мистецтво, сказав Вакуленко. І сказав, що те, що актуально для Росії, це для нас лише політичні гасла. До чого тут мистецтво? Здивувався він. Заборонив роботу. Зовсім свіжа історія пов'язана була з фотохудожницею Євгенією Білорусець, яка не дасть мені спрехати. Тут, біля цих святих, на думку ректора Академії стін, її виставка, напередодні якої був закрит Центр візуальної культури, була відкрита знову. Тепер же не тут, а поряд на Подолі. В кінотеатрі «Жовтень». За день до закриття двоє молодиків повірвалися у виставковий зал, а в цій залі вони бачили фотороботи виделками,
а з кастетами... Пішли до охоронця. В результаті більша частина робіт була подивічена молодиками, тому що виставка була присвячена квір-сім'ям, сім'ям сексуальних мужчин. Була направлена проти гомофобії в нашій країні. В нашій країні проти гомофобії, проти гомофобії.